вашу увагу і запитати подумати над такою темою, як стратегічне планування. Чому ця тема? Багато хто вважає, що планування взагалі це непопулярне заняття, воно віднімає час від звичайної щоденної роботи по створенню вартості, по здійсненню операцій, продажу, виробництво. Але, можливо, ви чули таку відому фразу, що витрачаючи час на планування, ви економите його, ви збільшуєте свій час. При цьому стратегічне планування – це одна із частин загального процесу планування, який складається, можна поділити на три частини, на три типи. Планування може бути операційне, це там, де присутні конкретні цифри, вказано, що, хто робить в конкретний момент і яких результатів має досягти. Це кількісний конкретний план. Як правило, такий операційний план складається на невеликий період, максимум 1 рік. Тактичний план – це проміжний план, який допомагає, якому визначено, як реалізуються певні частини стратегічного плану. А от стратегічний план – це саме не кількісний, а якісний підхід до визначення напрямків руху вашої компанії. В будь-якому місці компанії, як ви працювали, чи ви студент, забудуєте свій стартап, чи ви початковий бізнесмен, чи ви частина великої компанії, чи ви топ-менеджер компанії, тема стратегічного планування вас стосується. Чому? Тому що саме стратегічне планування дає вам змогу визначити і закласти за порогу успіху вашої діяльності. Що таке стратегія? Стратегія, якщо не багато визначень цього є, але якщо сформулювати коротко, це послідовність дій, яка призводить до покращення. Покращення діяльності, яку ви ведете, діяльності компанії, діяльності бізнесу. Якщо ви кожного дня якісь компанії банкрутують, десятки, сотні компаній банкрутують, але водночас реєструються нові. Що відрізняє успішну компанію від неуспішної? Успішна компанія має кращі результати діяльності і її англійською мовою performance, і результат, він вище середній. Вона в чомусь випереджає своїх конкурентів. Тобто діяльність на ринку, діяльність будь-якого бізнесу на ринку – це боротьба зі своїми конкурентами в першу чергу. І що відрізняє успішну компанію? Це її конкурентна перевага. Це те, чим вона краща за своїх конкурентів. І що вона може зробити, запропонувати, і як вона може зробити це краще за своїх конкурентів. Саме стратегічне планування і дає змогу відшукати свою конкурентну перевагу. І, що важливо, утримати її. Ми знаємо дуже багато прикладів, коли компанії досягають успіху, грають дуже великі прибутки, але вони не довгочасні. Деякі компанії можуть працювати блискавично добре, але протягом 3-2 років, навіть півроку, а потім зникають. Про що це свідчить? Що мало виграти ринок, виграти увагу покупця, створити якийсь добрий імідж, важливо утримувати цю конкурентну перевагу. Але для того, щоб її утримати, треба її зрозуміти, розгледіти, проаналізувати і визначити, а можливо і розвинути. Давайте
подивимося, що ж, як же це можна зробити за допомогою стратегічного планування. Це те, про що не говорили, що вона дає змогу саме визначити свою стратегічну планування. Значить, що, яка є необхідність в цьому? Річ в тому, що стратегічний план дає вам змогу створити певні стандарти для своєї компанії, які потім можна просто контролювати, проводити моніторинг і відчувати, чи правильно ви рухаєтесь, чи потрібно вам напрямку. Також стратегічний план сам результат його може бути процес стратегічного планування може бути не менш важливим, ніж результат цього планування. Чому? Тому що під час планування працюють всі ділянки бізнесу. Всі топ-менеджери, якщо це мала компанія, то взагалі всі співробітники беруть участь у цьому процесі. Кожен вносить своє бачення, свої ділянки, порівнюють, аналізують і таким чином вони координують свою діяльність, піднімаючи на поверхню саме те ядро, яке допоможе компанії стати успішною. Як ми знаємо, що спочатку цей успіх формується в голові. Це певне бачення цього успіху. Будь-яка перемога, вона спочатку це те, що спочатку десь задумано або уявлено, а пізніше воно може бути втілено. Але, як відомо, компанія складається не з одної світлої голови, а принаймні декілька. Отже, саме процес стратегічного планування допомагає об'єднати ці голови, об'єднати ці ідеї і спрямувати їх в певному напрямку. З чого складається цей процес? Як його здійснити на будь-якому рівні, в будь-якому масштабі? Це 5 кроків. Перше – визначення місії та корпоративних цілей компанії. Далі це пошукова стадія, аналіз зовнішнього конкурентного середовища, аналіз внутрішнього конкурентного середовища. Підсумковою стадією, кроком стратегічного планування є саме формулювання цієї стратегії, вибір із тих варіантів, які є, і результатом процесу планування є саме впровадження, без якої стратегія не мала би сенсу. Зупинимося на цих кроках довго, але більш детально. Визначення місії компанії. Це може здаватися чимось відірваним від життя. Проте саме місія, яку потрібно сформулювати на початку своєї діяльності, якщо це створювати новий бізнес, або вже працюєте в ньому, то саме від нього відштовхуються всі інші дії. Це можна порівняти з конституцією в системі законодавства. Бо саме тоді, коли виникає питання так чи інакше, за яким моделлю піти далі, потрібно звернутися до місії і порівняти, а що ж нашу є основною цінністю в нашій компанії, яке ми бачимо роль нашої компанії в місії. Як правило, відображається, взагалі існування компанії, чому ми є, що ця компанія планує робити, чому вона, яку користь вона зможе принести тим своїм існуванням. Також в місії потрібно закласти, які ми хочемо бачити цю компанію. Також ми відображаємо основні цінності компанії і основні цілі компанії. Місія не може бути спрямована на продукт. Ми не можемо проголошувати, що наше завдання – це виробляти певні послуги чи товари. Ні, акцент завжди повинен бути зроблений на клієнта і на його, на ту потребу, яку ми задовольняємо клієнту.
Якщо це, ну, наприклад, візьмемо місію уривок з місії однієї з фармацевтичних компаній. Вона формулює, що наша роль ми бачимо у покращенні якості і подовженню життя людей. Це може звучати пафосно, але від цього відштовхуються всі інші дії і плани компанії. Річ в тому, що коли ми вибираємо не якісь товари, які ми хочемо продавати, а вибираємо потребу у клієнта, на якого ми орієнтуємося, для кого ми збираємося продавати, то тоді ми маємо більш широке поле і більш широкі можливості. Тому що ця потреба може бути задоволена різними способами. Зараз це може бути певний товар з певним рівнем обслуговування. Завтра це може бути інший. Але якщо ми фокусуємося на потреби клієнта, тоді і наша діяльність буде більш довговічна. Бо саме ціль стратегічного планування – це подовжити, підтримати ваш успіх і створити вашу конкурентну перевагу, яка є, буде постійно подовженою у часі. Це мета може бути будь-якої відповідності. Це перший крок. Другий крок – аналіз зовнішнього середовища. Цей аналіз дає нам можливість, повинен дати нам бачення можливостей, opportunities англійською, і загроз. На що ми повинні, що звертаємо увагу, коли ми аналізуємо зовнішнє середовище? Ну, по-перше, воно на трьох різних рівнях може аналізуватися. Це галузь, які працюють ви. Це країна в цілому, яка зараз бізнес-середовище в країні, а також макросередовище. Це ситуація на ринку труда, законодавство, ліцензування і таке інше. Допомагає зробити аналіз зовнішнього середовища модель п'яти сил Майкла Портера, на якій я зараз зупинюся. Щоб побачити в комплексі зовнішнього середовища, треба звернути увагу на те, які сили діють на цьому середовищі, які можуть бути або нашими можливостями, або нашими загрозами для нашої діяльності. Перша сила – це ризик появи потенційних покупців, потенційних конкурентів. Для будь-якого ринку є певні бар'єри виходу на цей ринок. Вони можуть бути адміністративні, наприклад, ліцензування, або можуть бути бар'єри у вигляді масштабу діяльності. Для виходу на ринок потрібні великі інвестиції. Відповідно, для кожного з ринку, на якому ви працюєте чи плануєте працювати, може бути або великий, ну, легкий вихід на ринок цей конкурентів, або ускладнений. Якщо вихід на ринок легкий, це створює для вас загрозу. Якщо ви зайняли таку позицію, де вихід на ринок конкурентів ускладнений для інших нових компаній, прихід. Це ваша можливість. Ви, відповідно, можете ставити вищу ціну і використовувати цю можливість для підвищення своєї прибутковості. Інтенсивна, друга сила, яку треба розглянути, це інтенсивність конкуренції в галузі. Якщо конкуренція уже висока, це для вас загроза. Якщо конкуренція низька, ви також можете використовувати це для підвищення вашої прибутковості, у вас більше маневру для регулювання своєї ціни. Торгівельна сила покупців – це сила, яка може як обмежити ваші можливості, так і дати вам нові можливості. Ну, що це означає? Наприклад, ви компанія, яка робить певну продукцію на державне замовлення. Хто ваш покупець? Скільки таких покупців? Такий покупець один. І він може диктувати вам якісь свої вимоги до якості, свої вимоги до ціни.
і ви обмежені, ви не, у вас є своя стиля і свій бар'єр для того, щоб розвиватися цьому напрямку. Це для вас загроза. Загроза, якщо окупиться один або їх декілька, це може бути не держава, а інші євреї, але якщо вони мають силу диктувати вам і ви іншим учасникам, на якому боці ви знаходитесь, то це буде ваше обмеження. І на інша річ, якщо ви навпаки постачаєте продукцію, яких безліч покупців, ви маєте можливість вибору, то це для вас можливість. Ви можете розвивати і боротися за нові сегменти ринку, якщо витісняючи звідти своїх конкурентів. Торгівельна сила постачальників працює так же, але з воротами на ринку. Якщо постачальник матеріалів для вашого бізнесу – це певна компанія, яка продає унікальне сировину, наприклад, то ви обмежені. Це ваша загроза. Якщо ж ви можете дістати це з будь-якої точки зору, або можете диверсифікувати джерела постачання, то це ваша можливість. Можливо, це і є ваша конкурентна перевага, яку ви можете використати для зменшення своїх витрат відповідно цінової переваги. І останнє, близькість товарів, які можуть замінити вашу продукцію, або це послуги, або товари. Звичайно, що якщо є такі товари, то це створює загрозу. Якщо ваш продукт унікальний, а про це ми поговоримо трошки пізніше, то ви маєте перевагу і ви можете далі розвиватися в цьому випадку. Отже, ось ці 5 блоків, 5 частин, 5 сил, які ви маєте вивчити для того, щоб розгледіти, де в якому з цих 5 сегментів ви можете або побачити свій успіх, або підготуватися до несприятливих змін. Ви можете вже використовувати свою конкурентну перевагу тут, а можете створити нові умови, які створять вам в одному з цих сил. Якщо сила, одна з сил переважає і створює загрозу, ви можете діяти в напрямку, щоб зменшити її вплив і відповідно збільшити свою швидкість. Перейдемо до наступного кроку процесу стратегічного планування. Це третій крок – аналіз внутрішнього середовища. Він дасть визначення наших сильних і слабких сторін. Якщо у зовнішньому середовищі ми визначали наші загрози і можливості, то тут ми шукаємо, де ж наші внутрішні сили, а де ми обганяємо наших конкурентів якимись своїми особливостями, а де ми відстаємо. Треба дивитися на 4 основні блоки, які я ще буду повторювати пізніше, але являються основними для будь-якого пошуку вашого конкурентної переваги в будь-якій сфері. Це ефективність, якість, інновації і орієнтація на клієнта. Це 4 стовпи, які допоможуть вам дасть вам відповідь, де ваші внутрішні резерви для успіху. Що таке ефективність? Ефективність визначається дуже просто. Ви продаєте товар за певну ціну, ви несете якісь витрати. Ефективна діяльність – це та, яка з меншими витратами отримує більшу вигоду. Отже, при аналізі вашої ефективності ви дивитесь на ваш дохід і на ваші витрати. Дивитесь, де ви можете на щось вплинути. Чи можете ви збільшити ціну, збільшивши ваш дохід, чому ви можете скоригувати, зоптимізувати ваші витрати. Таким чином, все одно збільшивши маржу і збільшивши ефективність ваших дій всередині компанії. Це один блок. І він визначає, що ви на цьому етапі зможете отримати яку цінову перевагу.
Інший тип переваги — це може бути диференційна перевага. Що таке диференційна перевага? Це якщо ви, може, ви пропонуєте клієнту щось відмінне від того, що пропонують ваші конкуренти. Хоча за тією ж ціною. І клієнт буде віддавати переваги вашому товару, і відповідно ваші подачі будуть зростати. Тобто якість. Ви можете вплинути на якість. Ви можете зробити новий дизайн, новий функціонал. Ви можете створити новий піар для вашого продукту. І це, в свою чергу, створює для вашого клієнта більшу вартість вашого товару. Розглянемо детальніше, що таке вартість. Чому покупці купляють товари? Що вони бачать в товарі чи послуг? Завжди є таке поняття концепція. Концепція корисності, utility. Це для клієнта, для покупця важливо, він в кожному товарі чи послузі бачить якусь цінність, яка складається з дуже багатьох речей. Одна з них – це те, що робить цей товар, що він, для чого він служить. Це, ну, стандартне, звичайно, що видно. Крім цього, це може бути упаковка товару, це може бути інші характеристики товару, це може бути надійність товару, це може бути клієнтський сервіс, пов'язаний з цим товаром. І одне з найголовніших – це той імідж товару або імідж постачальника товару, який теж додає вартість в очах покупця. Отже, всі ці складові, вони знаходяться під вашим впливом. Ви формуєте своїми діями всі складові цієї вартості товару. Що ж отримує покупець, коли купує товар? Він отримує так зване сальдо корисності, сальдо покупця. Він отримує ту цінність, яку він бачив в товарі, за винятком ціни. Я буду ще до цього слайду. Корисність не дорівнює ціна. Корисність – це те, яким клієнт бачить те, що він купує, а ціна – це те, що він сплачує. Отже, вартість створюєте ви. Але ця вартість створюється декількома сегментами, декількома частинами вашої компанії. І над кожною з цих ланцюжків ви можете працювати. Так от, вигода клієнта – це корисність мінус ціна. А ваша вигода, як бізнесмена, – це ціна мінус витрати, які ви понесли перед тим, для того, щоб отримати, виробити і донести товар до клієнта. Отже, це ті зміни, на які ви впливаєте, і ви можете шукати резерви і відмінності саме в цих поняттях, коли плануєте вашу і шукаєте вашу конкурентну перевагу. Вернемось до третього блоку – інновації. Що таке інновації? Це, мабуть, найважливіший блок для успіху компанії. Це можливість створювати нове. Можна створювати нові продукти, нові послуги, можна створювати нові процеси. Коли ви створюєте нові продукти, нові послуги, ви отримуєте додатковий прибуток, тому що ви зможете продавати їх дорожче. Коли ви створюєте нові процеси, ви оптимізуєте свої витрати, і для вас вони будуть коштувати дешевше. Отже, в результаті ви зможете збільшувати свою прибутковість або за рахунок більшої ціни або менших витрат. Знову ж таки, буде досягатися ваша основна
ваша основна ціль – це збільшення продуктовості і утримання її на рівні вище середнього. Один з блоків, який, мабуть, теж виходить на перше місце – це орієнтація на клієнта. Що означає? Ви можете мати таку ж ефективність, такий ж товар такої якості, і з такою ж частотою, швидкістю пропонувати якісь інновації. Але якщо вам вдалося краще сприйняти і краще виконати потреби клієнта, його забаганки, передбачити їх, може створити їх, то саме це може бути ваша конкурентна перевага. Саме тоді, коли ви вперше розпізнали певні бажання, певні тренди, певні тенденції і змогли запропонувати клієнту те, що він хоче, і зробили це першим, або ви змогли клієнту створити такий імідж, такий сервіс, який забезпечив йому найкраще спілкування саме клієнта з вашою компанією, то він буде віддавати вам вашу перевагу і створити вашу конкурентну перевагу. Отже, результати аналізу внутрішнього середовища будуть ці чотири блоки, в одному з яких або в декількох ви маєте знайти свою перевагу. Це вже прозвучало, що саме ви використовуєте свої відмінні компетенції вашої фірми, які в свою чергу для того, щоб збільшити прибутковість, які в свою чергу з'являються джерелами яких є ваші ресурси з одного боку, а з іншого боку можливості, ваші capabilities, тобто як ви можете розпорядитися ресурсами. Ресурси можуть бути матеріальні і нематеріальні, які в різних компаніях може бути однакові, але ваша перевага може бути в тому, що ви краще знаєте, як розпорядитися цими ресурсами, як ними керувати, як їх спрямувати, як їх витратити таким чином, щоб створити кращу вартість. Отже, це джерела, які потрібно розвивати для створення своїх. Про диференційну перевагу, вартісну перевагу. Я звернув вашу увагу. Отже, ще раз про чотири блоки, на які треба зробити акцент. Це краща ефективність, різниця між доходом і вашими витратами. Це краща якість, якщо ціна фіксована. Це кращі інновації, це частіше пропонування бізнесу нових або нових процесів, або нових продуктів. І орієнтація на клієнтів. Хто точніше приймав потреби клієнта і зміг вчасно на них відповісти, то отримав постійний розвиток. Як створюється? На що ви ще звертаєте увагу, коли проводите процес стратегічного планування і шукаєте резерви, як отримувати його? Ви поняття ланцюга вартості, value chain. Ваш продукт створюється на декількох етапах. Це і виробництво, і дослідження нових продуктів, розробка нових послуг. Це дистрибуція, донесення до клієнта вашого товару, вашого результату вашої діяльності. Це також обслуговування після продажного. Також є інші ланки, не основні, але на кожному з цих етапів ви створюєте, додаєте вартість до вашого товару. І саме ця вартість, вона сприймається клієнтом як продукт, який він купує, витрачаючи на це гроші, голосуючи своїми гаманцями. Аналізуючи, на якому етапі, яку частину вартості ви створюєте, ви зможете позбутися непотрібних ламок або посилити їх. Тут, найбільше мені треба сказати саме PR. Бо він створює він може відігравати найвизначнішу роль в сучасному світі для того, щоб
збільшити цінність вашої продукції, товару, послуг для клієнта. І про це сьогодні вже було багато сказано. Саме це як одна з ланків, яка створює вартість, потребує детальної. Отже, на завершення, четвертий крок, основний, це коли ви проаналізували ваші можливості, загрози зовнішнього середовища, ваші сильні слабкі сторони, у вас є вже набір інформації, яку ви можете, з якою ви можете вибирати і вирішувати, що ваша конкурентна перевага, ви проводите SWOT-аналіз. SWOT – це скорочення з англійської абревіатури Strengths, Weaknesses, Opportunities and Threats. Ви вибираєте з декількох альтернатив, будуєте модель, бізнес-модель вашого бізнесу. Бізнес-модель вашої діяльності, яка працює на декількох рівнях. Функціональний, як всередині працює підприємство, бізнес-рівень, це яку нішу на ринку вона знаходить для себе. Глобальний, чи впливає на неї конкуренти з інших країн, чи можете ви вийти на інші країни, чи ви можете залучити якісь франчайзингові проєкти, використати їх, чи ліцензії купити, це теж окремий аналіз глобальний. І корпоративний рівень – це те, що вам для утримання вашої переваги, в яких сферах вам потрібно бути присутнім. Якщо ви були постачальником на певному рівні якогось сегменту, можливо, вам потрібно вийти на ринок тих, хто є дистриб'ютором вашої продукції, або навпаки постачальником матеріалів вашої продукції. Це є окремий блок бізнес-стратегії, яку ви формулюєте на етапі на четвертому кроці стратегії. Ну і результатом сформульованої стратегії, звичайно, є крок впровадження. Впровадження, яке починається з топ-менеджмента і спускається вниз, деталізується у тактичному плані, деталізується в операційному плані і виливається в три основні блоки. Це створення організаційної структури, систем контролю і організаційної культури вашого бізнесу, що працює як три невід'ємні частини. Коли організаційна структура, ви закладаєте, що і як, які підрозділи будуть за що відповідати, як будуть працювати. Система контролю, які ви створюєте, допомагають вам знати, як буде відслідковуватися, контролюватися і модифікуватися діяльності підприємства. Організаційна культура, вона створює загальне середовище мотивації і націленості на загальний результат вашої компанії і є теж одним з найважливіших блоків в результаті вашої стратегії і стратегічного планування. Отже, підсумовуючи, хотів би звернути вашу увагу, що ви, проводячи такий процес стратегічного планування, ви даєте собі можливість поглянути на свій бізнес, в якому ви працюєте, чи на який ви працюєте, з нового боку, незалежно від того, чи це початок діяльності, чи ви намагаєтесь утримати себе, чи у вас з'явилися якісь проблеми занепаду ринку. На будь-якому етапі стратегічне планування дає можливість вам подовжити ваш успіх один раз, який ви отримали, утримати його. І якщо ви на даному етапі студент, ви можете спробувати застосувати це такий методику для себе, для аналізу своєї кар'єри і запланувати свій успіх як професіонал. Що я вам бажаю і дякую за увагу.